19 жовтня, четвер. В ефірі ТРК «Жасмін». Новини Маньківщини. В студії Оксана Коломієць. Вітаю вас! Безоплатна правова допомога. 13 жовтня у приміщенні Управління соціального захисту населення Маньківської РДА відбулася зустріч внутрішньопереміщених осіб з районів, проведення АТО з представником Вінницької правозахисної групи юристом Катериною Обрізків. В рамках зустрічі було надано безоплатну правову допомогу з різних питань, а саме соціальне забезпечення, свободи пересування з неконтрольованої території, житлових та майнових питань, оформлення та відновлення документів. Вже стало звичним на Маньківщині розпочинати святкові заходи до відзначення Дня козацтва та захисника України в селі Молодецьке, що славиться своїми багаторічними традиціями. Цього дня найменших членів учнівської спілки «Молодецька Січ» посвячували в козачата. Крім того, на Покрови у Молодецькому була ще одна знакова подія – відкриття пам'ятного знаку односельчанину Хрисанфу Ящуржинському. Хто був ініціатором відкриття пам'ятника та чи мають завдячити видатному односельчанину жителі села – далі в сюжеті. Вишита колоссям і калиною. Вигойдана співом солов'я, звесься величаво Україною, земля зачарована моя. Непроста історія країни, нашої вітчизни, України, нові вишивання її долі, паростки нового, поки кволі. Система української освіти має виконувати таку серйозну місію, як збереження і примноження інтелектуального, культурного, духовного потенціалу нації, виховувати дієвий патріотизм. У цьому сенсі спадщина Хрисанфа Ящужинського залишається актуальною, відзначив директор Молодецької ЗОШ Петро Карпенко. На цьому місці сьогодні ми хочемо відкрити пам'ятний знак видатному нашому земляку Хрисанфу Петровичу Ящужинському. Кажуть, що народ, який забуває свою історію, приречений на зникнення. Я переконаний більше в тому, що наш народ ніколи не буде у цій категорії приречений на зникнення. Тому що ми всі з вами пам'ятаємо свою історію, пам'ятаємо свій рід, пам'ятаємо своє коріння, пам'ятаємо свою маленьку і велику батьківщину. Науковий спадок Хрисанфа Ящужинського досліджують сучасні етнографи, історики, фольклористи, діалектологи. У 1998 році при кафедрі української літератури та народознавства Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини була створена науково-дослідна лабораторія «Етнологія Черкаського краю», де більш детально було досліджено життєвий і науковий спадок Хрисанфа Петровича, відзначила у своєму виступі кандидат педагогічних наук Уманського педагогічного університету імені Павла Тичини, доцент Оксана Циганок. Це вчитель, педагог, фольклорист, етнограф, філолог, археолог, мовознавець, філософ, краєзнавець і журналіст. На хвилі національного піднесення наприкінці 19-го, першої чверті 20-го століть його творчий доробок став наріжним каменем у підмурівок будови незалежної України. Він один з тих, кого називають будителями національної свідомості. Представник справжньої української еліти, яка вважала, що знання мови рідного народу, його культури – це святий обов'язок. А заступник голови райдержадміністрації Олег Філіпчак у своєму виступі відзначив, що молодецька громада на сьогоднішній день є рушійною силою в бажанні відновлювати та відшуковувати історичну правду. Мені приємно, що саме молодецька громада є ініціатором і тою родзинкою в районі, що відшуковують тих людей, які творили історію не лише сіл, а й нашого району. Тому я хочу привітати вас із сьогоднішньою подією, щоб ви залишалися такими ж історичними, такими ж науковими, такими щирими. Звісно, що багато хто з односельчан навіть і не відає нічого про свого відомого земляка, ні про його значні досягнення у етнографічних дослідженнях, ні про те, як він прожив свій творчий та життєвий шлях. Тож дав несправедливість і вирішив виправити ініціатор ідеї, уродженець села Молодецьке Андрій Баранюк. Це звичайний учитель фізики, трудового навчання і креслення Уманської ЗОШ номер 14. На жаль, за збігом обставин, він не зміг долучитися до відкриття пам'ятного знаку. Тож, дану місію було покладено на фінансових спонсорів Сергія Турченка та Петра Кожухівського, які також не стояли осторонь від втілення хорошої ідеї. Звичайно було
14 жовтня в Україні – особливий день, коли відзначають одразу чотири свята та пам'ятні дні, пов'язані з різними історичними подіями. Православна церква святкує День Покрови Пресвятої Богородиці, а в селі Молодецьке, що на Маньківщині, з 2008 року до лав учнівської спілки «Молодецька Січ» приймають юних козачат. Кого ви сьогодні чи що обороняєте? На варті чого ви стоїте? На варті Молодецької Січі. Обороняємо нашу школу. А ви всіх пропускаєте? Ні, тільки ті, хто українці. А як ви їх перевіряєте? Питаємо, чи вірують вони в Святу Трійцю, чи українці. Сьогодні багато дітей прийшло? Цілий автобус покамість, але ще може будуть. Вороги були? Ні. А якщо попадуться вороги, які не зможуть відповісти на ваші запитання, що ви будете робити? Гнати їх звідси. Зазначимо, що Покрова Пресвятої Богородиці була одним з найголовніших свят запорізьких козаків. Вони будували багато однойменних храмів та особливо шанували ікони Покрови. Це свято також і родинне, бо пов'язане з родинними та сімейними цінностями і традиціями, шанобливим ставленням до ідеалів жіночності та материнства. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти. Наша нинішня зустріч приурочена Дню захисника України, Дню українського козацтва та святу Покрови Пресвятої Богородиці. Отаман громадського об'єднання козацького товариства «Козацтво Маньківщини» Петро Карпенко перед урочистою посвятою розповів юним козачатам про закони, що діють в Молодецькій Січі, яким вони і мають слідувати. Сьогодні ми проводимо висвят у вас, у козачата, повноправні члени нашої учнівської спілки «Молодецька Січ». Цей день для вас має запам'ятатися на все життя, тому що сьогодні ви вливаєтеся у дружний, веселий, гамірний колектив учнів Молодецької загальноосвітньої школи. Ви сьогодні приймаєте клятву на вірність цій організації. І все, що ви будете робити, все, чим ви будете жити в цій організації, все, що ви будете виконувати, має підкорятися законам цієї організації. Цього дня і новообраний гетьман Руслана Науменко, учениця 8 класу, склала обітницю на вірність перед усією козацькою громадою. Перед Богом нашим Всевишнім, перед українським народом та козацьким товариством Молодецької Січі, в ім'я моїх матері та батька, моїх вчителів, святою землею нашою клянуся, що готова віддати всі свої знання, уміння, сили і життя, захищаючи споконвічну свободу народу нашого рідного. Тож довгоочікуване дійство розпочалося. Вбрані у святковий національний одяг першокласники з помітним хвилюванням вишикувалися на сцені будинку культури, аби всі односельчани, родичі та запрошені змогли побачити їхні виступи та посвяту в юні козачата. Українка я маленька, українка моя ненька, неї щира я дитина, добра, люба та єдина. Батько, мати, брат, сестричка, ісі, інці, члени роду, всі належать до одного українського народу. У всьому світі кожен знає, що батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народну чесну долю. Про Україну, рідний край, ти завжди, завжди пам'ятай. Не забувай, Шевченка, спів про орду славу козаків. Наказую вам вірно служити українському народу і українському козацтву. Буде вірно служити українському народу, українському козацтву. І нашій Молодецькій Січі. Далі урочистості з нагоди Дня захисника України продовжились маньківці. У святкових заходах взяли участь голова РДА Ігор Віштак, заступник голови районної ради Світлана Лещенко, ветерани АТО, військовослужбовці, представники волонтерського руху, трудові колективи підприємств і установ, представники громадянських організацій та засоби масових інформацій. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся голова РДА Ігор Віштак, який зазначив, що найцінніше, що є в нашому житті – це мир і спокій.
Саме завдяки відвазі та мужності наших бійців ми маємо мирне небо над головою. Також очільник району подякував всім жителям Маньківщини, які захищають нашу країну на Сході, та всім, хто бере активну участь у підтримці армії. Сьогодні це свято асоціюється із сучасними героями України, учасниками теперішньої боротьби за нашу незалежність. Я щиро дякую кожному воїну, захиснику України, хто в нелегких умовах сьогодення захищає нашу рідну землю від ворожих військ. Хто став на захист України за першим її покликом, за звитягу, за героїзм, за справжній український бойовий дух, який вони щоденно проявляють, захищаючи свободу, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. У цей святковий день від душі бажаю більше добра, щастя, злагоди, благополуччя і достатку кожній українській родині. З теплими словами вдячності та привітаннями до учасників заходу звернулася заступник голови районної ради Світлана Лещенко. Відповідно до рішення районної ради, за особисту мужність і героїзм, виявлений у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, пам'ятним знаком почесний громадянин Маньківського району посмертно відзначено Олександра Клочана, уродженця села Поташ. Нагадаємо, боєць загинув у лютому 2015-го в місті Дебальцеве внаслідок вибуху снаряду. Пам'ять почесного громадянина Маньківського району та всіх воїнів, полеглих у боротьбі за Україну, шанували хвилиною мовчання. Вітаю всіх зі святом мужності і самовідданості, зі святом лицарства і благородства, зі святом звитяги і патріотизму, якими володіють справжні оборонці, визволителі і захисники України. Шлю сердечні вітання ветеранам, воїнам-інтернаціоналістам, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам і матерям солдатів. Від усієї душі бажаю, аби Пресвята Богородиця оберігала всіх нас, оберігала нашу неньку Україну, наших захисників. Урочисту частину заходу продовжила церемонія нагородження за проявлену особисту мужність під час виконання військового обов'язку учасників АТО і військовослужбовців було нагороджено спільними подяками райдержадміністрації та районної ради і подарунками. Нагородити відзнакою начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України надгрудним знаком учасник АТО наступних військовослужбовців запасу. Лейтенанта Плахтія Андрія Олександровича. Старшого солдата Бондара Михайла Сергійовича. Солдата Гуменюка Олександра Олександровича. Солдата Пигулю Володимира Михайловича. Молодшого сержанта Власенка Анатолія Анатолійовича. Яновського Олександра Миколайовича, старшого солдата Стєбакова Станіслава Дмитровича, солдата Мельниченка Святослава Володика Юрія Миколайовича, солдата Фатаєва Олега Тофіговича, старшого лейтенанта Корнюка Віталія Васильовича, солдата Куценка Юрія Олександровича, старшого солдата Олійника Сергія Дмитровича, солдата Чекаленка Максима Анатолійовича, солдата Проня Олександра Васильовича, лейтенанта Товстоноса Віталія Вікторовича,
сержанта Корольова Олександра Вікторовича, старшого сержанта Свистуна Василя Степановича, старшого сержанта Буханистого Віталія Івановича, молодшого сержанта Бартосіка Олександра Васильовича, солдата Гучка Олександра Івановича, Сергія Михайловича, солдата Тарасова Юрія Дмитровича, солдата Іващука Богдана Володимировича. України. Військовий комісар Маньківського районного військомату Олег Капішенський також привітав усіх зі святом та вручив відзнаки начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, нагрудний знак учасника АТО 31-му військовослужбовцю, котрі брали участь в антитерористичній операції на сході України. Відзнаками президента України за участь в антитерористичній операції нагороджено бійців Ігоря Холода та Андрія Івананка. Це свято не тільки тих, хто носить військову форму. Це свято всіх, всього народу, який піднявся на боротьбу із злим і підступним ворогом. Це свято всіх тих людей, які з першого дня війни і по цей день везуть на передній край все те, що необхідно нам для нашої перемоги. З вітальним словом до всіх захисників звернувся голова громадської організації Маньківська районна спілка ветеранів АТО Андрій Плахтій, який побажав своїм побратимам сили, волі і незламної віри у перемогу. У важкому протистоянні з ворогом, переконаний, ми обов'язково здобудемо перемогу, тому що ми є сильна нація і ми в єдності. Також хочу подякувати нашим рідним, нашим близьким, всім небайдужим, всім, хто нам допомагає, завжди підтримує і просто розуміє нас. Ще раз святом, з Днем захисника України. Слава Україні! По закінченню урочистої частини розпочався святковий концерт, під час якого аматори районного центру культури та дозвілля, вихованці районної школи мистецтв, а також районного центру дитячої і юнацької творчості своїми піснями і танцями вітали мужніх синів України зі святом. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити державне свято – День захисника України. Свято, що відзначається в Україні 14 жовтня, у День Святої Покрови Богородичці, водночас із Днем українського козацтва. Козацька земля, матінка єдина, хай Бог тебе любов'ю огорта, зі святом тебе! Маньківська родино, на ясні оновлені літа. Що її убили, хто мене посмішку Єсу, діти, ти ніщо її убили.
мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Також в ході заходу усі бажаючі мали змогу зробити фото на пам'ять біля інсталяції «Бліндаж», представленої силами самих учасників АТО спільно з громадською організацією «Волонтери Маньківщини», що розташувалася в холі районного центру культури і дозвілля. Минулого тижня тема відзначення Дня козацтва торкнулась, мабуть, чи не кожного куточка Маньківщини. І про це свідчить черговий сюжет. В районі дитячій бібліотеці прийшли справжні козацькі забави, приурочені до 525-ї річниці українського козацтва. Бібліотекарі районної дитячої бібліотеки Лариса Плахтій та Людмила Чередайко підготували для школярів тематичний захід, в якому головними героями стали самі ж учні. Як в старі, добрі козацькі часи, діти розділилися на два курені. І розпочалися баталії. Тут вам і перевдягання в національні костюми на швидкість, і розгадування прізвищ видатних гетьманів. А це має бути одне слово з усього всього? Ви ж не вартки, ви ж не вартки. Діти, якщо ви, можна, хтось не знає прізвища, для цього в нас приготували. Калишевський. У нас де була лишня. Все, нас є. Учні Маньківської школи-гімназії проходили всі 9 козацьких порогів. Це і інтелектуальні завдання, і вправи на спритність та відвагу. Словом, боролися, як кажуть, до останнього. Чого тільки вартувало учасникам пройти кулінарний конкурс. Та школярі від цих пригонів отримували тільки задоволення. Особливу атмосферу часів козацтва створювали для всіх присутніх звуки бандури у виконанні Олени Фітенко.
Час сплинув. Всі отамани та гетьмани зморилися, але відчувався приємний присмак задоволення від проведеного часу. Про що й свідчать розповіді школярів, які залюбки ділилися своїми враженнями. Мені дуже сподобався цей захід, побільше б нам такого веселого свята чи ще чогось. Звісно, в неділю це свято буде проходити, але сьогодні це було щось неймовірне. Сьогодні мені саме більше запам'яталося це перетягування канату і те, як ми складували імена видатних отаманів. Я хочу привітати усіх людей Маньківщини і Жашківщини, що з цим прекрасним святом. Це свято завжди актуальне, тому що козаки – це наші предки. Саме козаки не давали ворогам зайти на територію України. Тому пам'ятати цей день кожен українець має. Мені сподобалося перетягування каната, складання гетьманів, але дізнатися для мене нового тут, в принципі, нічого не було, тому що я займаюся історією. На сьогоднішньому заході мені сподобалося все, наша дружня робота, наша команда. У нас було дві команди, і ми рішили так з командами, що у нас був дружній, ну, виграла одна команда, і друга. Ще мені сподобалося участвувати в конкурсі такими, як переносити тенісний м'ячик на книжці, на досточці. І дуже сподобався захід. Я в ньому, звісно, не участвував, але сподобався, як розставляли стільці, і треба було танцювати під музику, а потім вже, як музика пропадає, сідати на стілець. Ще мені сподобався, я в ньому участвував, це як ми перестрибували на мішках. Мені більш запам'яталось, як хлопці їли грушу. Це так було комедно. Нитка цю грушу мотала, і ми всі сміялися та вболівали за свою команду. Так ми в команді помирилися своїми однокласниками та стали дружнім класом. Так, як ти вважаєш, потрібно відвідувати бібліотеку і відвідувати такі заходи? Так, потрібно. Тому що ви розвиваєте свій розум, ми можете дізнатися більше про нашу країну, можете там здружитися зі своїми однокласниками, з друзями та бути активним. Як Настя, дівчинка з команди, вона ж дівчинка, в неї сили трішки менше, як у хлопців. Ну, я думаю, що в нашій команді сил було трішки більше виграти, але так як виграла дружба, то всі були щасливі. Зі святом козацтва! Третій рік триває війна, розпочата агресором. За цей час загинули сотні наших бійців. Тисячі жителів Донбасу і Луганська полишили свої домівки. Волонтери продовжують підтримувати армію. Українці в очікуванні, коли закінчаться бойові дії на сході України. Думки маньківчан на цю тему в рубриці «Точка зору». Саме перше, треба взивати до Господа Бога, і Господь все зробить. Тільки щоб всі люди зібралися і молилися із постом і молитвою. Тоді Господь зробить все. А від мужновладці це нічого не стосується? Керівників? От коли керівників, вони є різні керівники. І Господь, люди теж, керівники теж від Господа. Тільки керівники бувають, що вони забувають Господа і на свій розум вони планують будуще нашої держави. Ну, ми вже неодноразово вкладали і Мінські угоди, і різні угоди. Ну, однозначно, що шлях до миру йде через переговори. Тільки ведення бойових дій ми досягнути не вдасться. Потрібно більше техніки, я вважаю, щоб могли захистити нас від цього самого вторгнення. Кожна людина хотіла б чимось допомогти, але вона не може викластись наповну через нестачу коштів, може, в деяких людей є, через нестачу продуктів. Вони дають атовцям все, що можуть, одяг,
але цього недостатньо. Треба зробити так, щоб в Україні був мир. Так, щоб, ну. А що для цього треба зробити? От можливо, треба підказати дорослим, що треба зробити? Щоб вони не вели війну. І так, щоб закінчилась ця війна раз і назавжди. Треба, щоб Путін якось, щоб він не робив війну, а то все із за Путіна, бо він цю зробив війну. Якби ж не Путін, то би не було війни, був мир і злагода по всій землі нашій. Треба закінчити війну, щоб ці росіяни навоювали і щоб Путін закінчив війну. Всі люди договорилися про мир, а вони вже покінчили своєю війною. Я не хочу. Не інтересуюся. Тебе не цікаво, що у нас йде війна на сході? Мене цікаво. Я цим не інтересуюся. Мене питання, як закінчити цю війну. Я вважаю, що потрібно знайти спільну думку, і для цього потрібно робити щось, не сидіти, склавши руки. Границю встановити, я думаю, щоб російські війська не йшли сюди, техніки не було російської, тоді прикатилося б, мабуть. Хто його знає? Щоб зробили певні кордони, так? Ну, звісно. Ну, якщо тут російська техніка, якщо тут російські військові, вони воюють, ну то як? Якщо їх не буде, то свої ж не будуть. Не воювали раніше наші, ні? А може, хто його знає? Я не знаю. Це політика, тут ніхто не розбереться. Вони самі там не зведуть толку, ці політики не розберуться. А такі люди, то, я думаю, це недалеке від цього. Ну, може, комусь треба щось підказати, ви знаєте, може, політики... Але не нам. Не нам підкажете, ні. Ой, дівочки, я вже навіть не знаю. Що нам треба зробити? Мислі були різні. По-перше, щоб всі не були байдужі, в першу чергу. Але по-чесно, як її, щоб вона чим пошвидше закінчилася. Ну, віддавати свою територію я проти теж. Відірвали з одної частини кусочок, потім з другої, так Україна по кусочках роздали. То я проти того, щоб оставляти її там. А допомагати своїм хлопцям, щоб швидше там була перемога, і вони прийшли. Осінь багата не тільки враженнями, а й святами. Традиційно восени у Маньківській ЗОШ номер 1 проводиться ярмарок. Такий захід згуртовує всю шкільну родину – учнів, учителів і батьківську громадськість. А школа у цей день нагадує вулик. Тут пропонують солодощі та страви української національної кухні, фрукти і овочі. Акцент – ярмакування, благодійні та добрі справи. Що купували та як побазарували наші колеги з Маньківки, побачимо в наступному сюжеті. Столи прикрашали різного зразка смаколики, домашня випічка. Тут вам і бабусині пиріжки, і дідові горішки, і печиво від матусі, і солодкі татові яблука та груші. Такої оригінальної подачі продукції, мабуть, не побачиш навіть на знаменитих східних базарах. Піти звідси з порожніми руками просто неможливо. Учні та їх батьки виявилися доволі творчими людьми. Креативність зашкалювала та була присутня скрізь. Починаючи від оформлення виробів та столів достатку, до оригінальних перевдягань та оздоблення одягу продавців. А біля кожного столу розгорталися справжні театральні дійства. Одні закликали до купівлі по хорошій ціні, інші хизувалися великим розмаїттям продукції. Як сьогодні торговля? Супер! Супер! Всі батьки активні? Всі активні, всі брали участь. І випічка гарна, і все. Каса все, толстєєте, толстєєте. Мами 4 В класу, як торговля? Прекрасно! Все змили чи ні? Почти, ви далі ще один стіл додали, то прекрасно. Як ви вважаєте, чи потрібні такі ярмарки? Потрібні, дуже потрібні. Дітям і нам взагалі. А завжди? Дуже хорошо. Як все ще торговля? Прекрасно. Отлично. Каса наповнюється? Да. Всі батьки, всі прийняли участь? Всі прийняли участь. Всі довольні. І бабушки, і дідушки, і мами, і папи всі. Назвати це торгівельним рядом не повертається язик. Скоріше, виставка – музей солодощів під відкритим небом.
Недаремно шкільна ярмарка «Маньківський ЗОШ номер 1» – одне з найулюбленіших свят як школярів, вчителів, так і батьків. Радує не тільки масштабність та яскравість, але й ціни на продукцію. Приміром, торт можна купити тут за 50 гривень, тістечка – по 4. Таких цін і в магазинах не зустрінеш, тому прилавки спустошувалися з надзвичайною швидкістю. Були в асортименті і повсякденні несолодкі страви – пиріжки, канапки у різноманітних варіаціях та піца. До речі, саме піца виявилася найбільшим фаворитом серед юних покупців. Дуже сподобався сьогоднішній ярмарок. Що ти хочеш купити? Для чого це ярмарок? Щоб знайти любиму їжу і за низькою ціною. Чи потрібно проводити такі ярмарки? Так, потрібно. Чому? Тому що ці гроші йдуть на потреби школи, класу. Сьогодні ти теж щось спекла, щось принесла на ярмарок? Так. Що? Вафельний торт. А особисто сама щось придбала? Так, багато чого. Різних кексів, желіє. А цінова політика тут хороша? Так. Дешевше, ніж магазинах і на базарах. На зібрані кошти і немалі – близько 15 тисяч гривень – адміністрація школи планує придбати жалюзі до активного залу. Найактивнішими продавцями стали учні 1-го А-класу, які до загальної шкільної каси додали 1000 гривень. Чергова добра справа від підприємства «Кищенці». Про діяльність підприємства, яке не лише успішно господарює у селах Жашківського та Маньківського районів, а всіляко сприяє культурному і соціальному розвитку громад, ми неодноразово розповідали в ефірах ТРК «Жасмін». Зокрема, і про добру традицію підприємства, підтримку людей похилого віку. Днями знімальна група ТРК «Жасмін» разом із заступником генерального директора ТОВ «Кищенці» Володимиром Бочаком побувала в гостях на святкуванні дня народження жителя села Кищенці Дмитра Кубая. Добрий день. Добрий день. Петро Васильович, я представник товариства «Кищенці», і сьогодні від генерального директора товариства «Кищенці» Кузьмика Корнеліса і від цього товариства, і від себе особисто, ми прийшли привітати вас сьогодні вашим ювілейним днем. Спасибо. Ви дійсно родилися в такий час, в таку дату, і це і символічно, тому що ви маєте сьогодні такі роки. Мені дуже приємно, що я виконую місію нашого товариства і сердечно вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я в першу чергу. Спасибо. Поваги від ваших рідних. Спасибо. А ви її заслужили. Велике вам спасибі за ваш труд, спасибо, за ваше життя. І дай Бог вам всього найкращого. Спасибо. Щастя, здоров'я на довгі спасибо віка. Спасибо. Ще раз вітаю вас і прийміть від нас невеличкий брезент. Сувенір. Сувенір. Це вам. Спасибо. В кімнаті зібралося чимало гостей. У центрі за святковим столом сидить він, герой свята. Маленький, усміхнений, сивочолий чоловік – Дмитро Васильович Кубай. 16-й день жовтня цьогоріч для Дмитра Кубая став не просто черговими іменинами. Це вже його 90-й день народження. Дай Бог вам здоров'я, спасибо, добра, спасибо, довголіття. Хай вистачить спасибо щастя на ціле століття. Хай скрізь спасибо буде лад. І дома, і в сім'ї, і спасибо хліб на столі. І на серці туги, щоб ви не знали. Спасибо. Ми вас дуже любимо, поважаємо і взагалі обожнюємо, тому що ви наш найлюбимий спасибо дідунь із бабунею. Дай Бог вам ще дожити до 100 років і ще більше, щоб ви тільки нас радували спасибо і щоб нам було до кого їздити. Це вже. Да, ми вас любимо. Ми вас дуже любимо. Задуйте ці свічки, задувайте. Це тортик для вас. Дуйте. О, браво! Кажуть, що людина за своє життя повинна сад посадити, дім построїти, дітей виростити. Ви це все зробили, ще й нам допомагали строїти, повивчали всіх. Я думаю, що ви можете гордитися своїми дітьми і своїми онуками, і правнуками. Вже правнуки працюють, і вже, дай Боже, доздалися ви праправнука. Мене не підводили діти. І сьогодні бавили його на руках, де тримали. Да, да.
Ну що, ми вам бажаємо здоров'я, здоров'я міцного. Прожили ви тяжкий шлях, пройшли і війну, і голодовку ви нам розказували. Але те все минуле, забудьте, радуйтеся зараз. 33-й. 33-й. 46-й. Да. О. Жадні були хлібові. Да. Я пам'ятаю, як ви розказували, як вас братик умер. О, ви пережили, як ви зірвалися, збирали снаряди, підірвались на снаряди. Доставляли. 90 – це майже 100 років. Майже 100. Ну ви не переживайте, ми на 100 вас прийдемо вітати всі, ще більше нас буде. 90. Без малого ціле століття. Погодьтеся, солідний ювілей. В оселі людно, гамірно лунає сміх. Відчувається святкова атмосфера. Море теплих слів, яскравих квітів та приємних подарунків. Все це сьогодні для одного єдиного – голови великої дружньої родини, для Дмитра Васильовича. Дивися, як було сказано, тяжкий час. Пройшли війну, встановлювали народне господарство і так далі. Трудилися на благо нашої країни. Виростили гарних, добрих дітей. Одна дочка, моя дружина, спасибі вам за ню. Дуже хороша. І далі не стало моїх батьків, але ви стали мені як батьком і порадою, і допомагали. Я хочу сказати вам велике спасибі, що ви в нас є, що ви прожили такий довгий шлях, тернистий, тяжкий. Траплялися і минути хороші в житті, і горе було, і все, і війну прожили, і ранені були, от, але дожили до такого віку, осталося деякий час прожити, і буде ціле століття, яке ви прожили. Ви повинні радіти. Стримитись до цього. І ми вас во всьому підтримуємо, допомагаємо. Так, як ми саме найближче біля вас, стараємося, щоб у вас було все, щоб ви не знали горе і так далі. І діти ваші дуже хороші, довідуються, допомагають вам, і хай воно буде завжди так. І я бажаю вам віка здоров'я, і хочу, щоб ви дождалися праправнука, і хочу, щоб ще ви дождалися ще праправнука. І тоді буде все. Віка здоров'ячка вам, щоб ви були крепкі, здорові. Сім'я у Дмитра Кубаячого маленька. Кохана дружина, дві доньки, син, п'ятеро внуків та стільки ж правнуків. А ще зяті, невістки і найголовніший член родини – праправнучок Артемко. На жаль, на іменини не всі мали змогу приїхати. Проте гостей зібралося немало. Аби привітати дорогу людину з такою поважною датою, рідним Дмитра Васильовича довелося вишикуватися у чергу. По вашим розказам, по всім розказам, якби не ви, то може і мене не було би. Не було. Ви мене вибавили. Такої дитини, як ти, ніхто не виглядів. Було, я забрав його з бою з больниці. З боєм забрав, бо не давали докторі. А мама та горталася. І виглядів через два часа. Лампою паяльною грів молоко і напував місяць, не було він, жінки не було, і нікому не дав ні скупати, нічого, ні годувати, нікому не дав місяць. Бо в лікарні хворіла, але було. Так що я вам дуже вдячний. Мама в лікарні, а дядечка забрав додому. Я, ну ви в мене багато говорити не вмію, ви в мене найкращий на світі, який є. Я вам дуже вдячний, ми всі вам вдячні, що ви в нас є. Порізали обидві і живі. Віддали отакі. За 100 років, щоб було 2 нулі, не 1 0, а 2. І одна одиничка. Але що, здоров'я вам ще. Бажаю крепкого здоров'я.
сімейного вам благополуччя, щастя, родинного вам затишку і тепла, достатку, поваги від дітей, від внуків, від правнуків і таке ще здоров'я мати, щоб праправнука на весіллі гуляти. Я вас вітаю. Щоб у вас все було добре, щоб дійсно була гармонія у вас в житті. Ми дякуємо за те, що ви в нас є, а ми хочемо подарувати вам такий рибацький набор. Теплий рибацький набор. Комбінезон і куртка. Щоб вам було тепло, щоб ви в нас були теплі. Щоб рибка ловилася. Давайте я вам пожму руку. Багато вже було сказано, але я вам хочу побажати ще, щоб кожен рік ви тільки молоділи, а кожен день, щоб легше і легше було у вас. Давно не бачила коханого чоловіка і дружина ювіляра Катерина Іванівна. Їй також уже скоро виповниться славних 90. Звісно, здоров'я в такі роки не те. Тож старша донька, аби доглядати, забрала неньку до себе у Жашків. При зустрічі з чоловіком пані Катерина не стримує сліз. Вітаю тебе з днем народження! Бажаю пастася, радості і забуду дожити свою долю. Крепи, дідуню, крепи! З гордістю та повагою у голосі, теплом і любов'ю в очах розповідає про тата, згадуючи дитинство, найстарша донька ювіляра Лідія Дмитрівна. З усього видно, що Дмитро Васильович був і залишається головою, авторитетом у родині. Баба ось отут, а я сам себе обходжу. Ну, спасіба, діти довідуються, а я сам. А вдома чим займаєтеся? Вдома курочки, собачка, котик, і я з ними. А на рибалку коли встигаєте? 4 часа. Ранку встаю, понагодовую всіх, сам поснідаю і йду на рибалку, на велосипед і на рибалку, і так до 12. Так ви ще на велосипеді їздите зараз? Так. Да. І до 12. Посидім на рибалці, а тоді збираюсь, йду додому. І починаю давати їсти всім, годувати. О. Та поділіться секретом молодості, як же ж так вдалося вам 90 років не лише дожити до такого поважного віку, а ще й наскільки от бадьоро почувати, жити, радіти життю і ще й активно жити. На рибалку, на велосипеді, домашнє господарство, да. Це не кожному дано. Як так? Як так, кажуть люди? Що ви живете 90 год за свою доброту, що я добрий для всіх. Люди кажуть. А врачиха як вам сказала? А врачиха сказала, що ви живете за свою настойчивість. Бо щоб ви не настойчиві, стільки вона мене направляла в больницю, щоб я лягав, а я не лягав. Вона каже, ви за свою впертість живете. На долю ювіляра випало чимало випробувань. Він – представник того покоління людей, яких життя аж ніяк не балувало. Та попри всі негаразди, Дмитро Кубай ні про що не шкодує та зі щирою теплою посмішкою згадує прожиті роки. Що найприємніше? Все приємно. Молодость – приємно. Діти родилися – приємно. Внуки – ось є – приємно. А правнука ще приємніше. Сьогодні побавив. 90 років за плечима. Не шкодуєте ні про що? Можливо, щось би хотіли все-таки змінити в житті, якби була така можливість. Завжди я радів своїми дітьми. Діти в мене послушні. Що я сказав, те вони роблять. Це так було заведено. Мати каже, що візьми в дар там котре. Ні, кажу, я бити не буду. Ти бий. То вона бере мінтелку, та б'є. А я радів все время. Спілкуючись із ювіляром, просто дивуєшся його харизмі. Бадьорий, привітний, усміхнений, впевнений у собі чоловік. Навіть і не віриться, що Дмитрові Кубаю уже 90. Саме більше
запам'ятовували, що ми виросли на рибі. Ми виросли на рибі. В нас не було такого дня, щоб в нас не було риби. Дідушка з маличку рибу любив. У нас холодяна, жарена риба була, в нас завжди було що їсти. Дідусь нас жалів, ми любили дуже гратися з ним. О, а що любили, як були маленькі, він роздінеться, а в нього вся спина в осколках, в шрамах. І це ми любили пальчиками шукати, де ці осколки на спині, там вся спина осколками. Ну, дідушка жалів нас, жалів все життя, ніколи не вдарив. За все життя ми не були бити. Ну, звісно, дисципліна була. Що сказали, що треба то зробити, то. У нас не було слова, що не буду. Не буду. Так у нас було заведено. Я дуже ще пам'ятаю, як в нас дві дівчатки, це я була старша і сестричка моя менша була. А потім родився братик маленький. А родився він 6,5 місяців. Ну, і мами груди обидві нарвали і сказали, що він жити не буде. А дідушка пішов в лікарню і з боєм забрав додому його. Ну, коли він родився, махенький родився, акушерка сказала, та, і тіпа не живий. Вона сказала, та, все. А потім почали його оживили. Каже, це Валерій Чкалов, льотчик був. І ви думаєте, і він з маленького сказав, що я буду льотчиком. І от в мене брат – це льотчик. Він був кругом. І він нас так і виріс льотчиком. Але що хочу сказати, що він манюсінький такий був. І буржуйка в нас така була, і паяльна лампа, і це молоко в нас кипіло весь час. І дідушка його в люльці гойдав. Це він навіть з просоння ногою. Вже навіть бабушка прийшла, мама прийшла з лікарні, а все рівно ногою цю люльку гойдали. І от виростили. Я, правда, в школу тоді не пускали трохи мене, я бавила його манюні. І стільки, 2 місяці не було вдома, оце до 2 місяців саме його виростили. З махенького такого. Це мені дуже запам'ятало. Не пускали, не допускали ні до кого, щоб хтось скупав, щоб хтось перемотав. Чи їсти дав, нікого не да, допускав. Да. Оце в мене братик такий маленький. Так, ось. Да, такий маленький братик у нас. Старечі зможки дідуся ззовні і гаряче серце юнака всередині. Такі люди не лишаються непоміченими. Такі люди не можуть не викликати поваги. Такі люди надихають. Тож хочеться побажати Дмитру Васильовичу лише одного. Скільки би зозуля не накувала, залишатися завжди таким, яким він є сьогодні. На цьому випуск новин Маньківщини завершується. Будьте щодня із ТРК «Жасмін». На все добре, нехай вам щастить!